Jak byś konopiano lepiej. Tak. A jakie jeszcze maski? A u nas maski, jakie jeszcze? Maski byli u nas cyganka, ta sama ja, kozioł, baba, dzień. І все, і завжди в нас була корова, і даже була смерть з косою. Это що? Это давно вже було, це смерть з косою. Вона відганяла кого-то, і не знаю, що це таке, ну було.